Шановні аграрії, в ці нелегкі часи ви даєте нам хліб, даєте нам впевненість в тому, що у України є майбутнє, в тому, що в такі важкі часи є люди, яким не байдуже, що на столі у наших дітей. Ми вітаємо вас щиро зі святом всіх хліборобів. Хочу привітати аграрів з вашим професійним днем, подякувати вам, що ви тримаєте нашу економіку нашої держави. Хочу також подякувати за те, що ви під час війни залишаєтеся тут, працюєте і робите все для нашої держави. Я дякую нашим аграріям країни за те, що вони мають таку стійкість продовжувати працювати надалі в надзвичайно складних умовах. Подякувати від щирого серця за їхню працю, що вони, не дивлячись на великий ризик, вони продовжують свою роботу. Працюють під обстрілами. Всі українці пишаються їми. Вони годують багато країн, не тільки нашу. Тільки люди, які точно люблять землю, вони можуть так на ній якби самовіддано працювати. Тому що я вважаю, що в нас одна з найкращих продукцій аграрної, котра має смак. Тому дуже дякуємо вам за те, що ви продовжуєте працювати навіть в такий важкий час. За те, що вони збирають урожай під кулями. Вони тримають дуже сильно нашу економіку. За тяжкий труд, тому що працювати з землею дуже тяжко. І за те, що в нас є хліб на столі, і за те, що ми продовжуємо жити. Шановні аграрії, хай ваше життя наповниться великим щастям, тим, що ви своїми руками годуєте нас в такий важкий час. Бажаємо їм натхнення. Щоб були хороші врожаї. Здоров'я, миру. Мирного неба над головою, в першу чергу, адже надзвичайно складна робота. Терпіння, наснаги. Гарного врожаю, тому що вони надзвичайно важливі люди для нашої країни. Вклонитися їм за їх справу. За їх важку роботу. Щира подяка і низький уклін всім, хто працює на цій нелегкій ниві. Дай Боже вам здоров'я. Нема хліба, нема життя. Всі, у кого хліб є на столі, значить людина вже живе. Дай Боже вам сили, наснаги і віри в майбутню перемогу. Дякую вам велике. Дякую вам. Щирий вам уклін від усіх нас. Зі святом. Святом вас, тримайтеся.